26-й сезон розкопок городища Дикий Сад у самому розпалі. І цього року археологи можуть похвалитися новими знахідками. Перші приємні сюрпризи з'явились майже в перші дні розкопок. Об'єктом дослідження стало житло, яке згодом виявилося ще й майстернею. Археологи віднайшли кам'яну стіну і багато залишків обробленого козиного та оленячого рогів. Його не просто шліфували, а й робили з нього частини кінської зброї. По тим артефактам, які ми обнаружили, це обработані кості животних, обработані рога благородних оленей, кози домашні, що це було жилище мастера по обработке кости. Причем мы фиксируем все этапы обработки. Опавшие рога оленей, это очень такой интересный факт, они не убивали ради сырья, они как раз собирали в сезон, когда опадали рога, и затем шла обработка. Подальші розкопки дали багато інформації про самих мешканців житла. І чоловік, і його дружина заробляли на життя ремісництвом. Знайшли їхнє робоче місце. На сьогоднішній момент ми можемо сказати, що ми обнаружили ізделя, так називаємо орнаментери, для нанесення на орнаменту на кераміку. Нашли заготовки під псалі для кріплення конської узди. І нашли ми ще, кроме псалі, стрілу костяную, і знайшли три кам'яних якоря, отвеса таких спеціальних, для кріплення, закріплення на водній гладі лодок. Тобто, таким образом, ми можемо вже, ісходя з цих знаходок, зробити вивод, що тут жила сім'я мастера. До речі, саме житло доволі просторе, за розміром, як сучасна трикімнатна квартира. Причому ці розкопки підтвердили, що тодішні мешканці Дикого Саду не будувались хаотично, існував план забудови. Само помещение 7 на 8 примерно, это 56 квадратных метров, довольно-таки крупное помещение, стандартное, то есть, по всей видимости, план общей застройки городища присутствовал, потому что четко развороты широт на помещении повторяют контуры рва, вдоль рва, расстояние между рва и рвом и жилищем 3 метра, то есть там стена и еще, может быть, какое-то свободное пространство. На сьогодні розкопано майже 50 об'єктів городища, що вже дає можливість оцінити розміри поселення. На ті часи, а це 12 століття до нашої ери, це було велике поселення. Тим більше, що археологи ще продовжать розкопки в наступному році. Тепер потрібно встановити паркан та розпочати роботи з музеїфікації городища. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. We'll be right back.